Криворізький район – один із прифронтових. Чи не щодня на нього летять ворожі ракети та дрони? Через теракт на Каховській ГЕС люди вже п'ятий місяць без води. Та все одно міцно стоять. Попри все, готуються до зими. Як планують пережити холоди, запитаємо у начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка. Вітаю, Євгене Володимировичу. Вітаю, добрий день. Як готувалися до опалювального сезону та хто допомагав? З моменту закінчення минулого року, минулого опалювального сезону, ми відразу розпочали готуватися до нового опалювального сезону 23-24 року, тому що ця зима була тяжка як у всіх територій, на всіх територіях України, так і в нас. Криворіжжя не минуло, ці рашистські обстріли були обстріляні, вся критична інфраструктура, були і руйнування, але наші комунальні служби, газові господарства, працівники РЕСа швидко реагували, ремонтували ці всі пошкодження. І після такого негативного досвіду, враховуючи всі ці моменти, ми заклали і більшу кількість ремонтних засобів, а також провели захисні роботи щодо критичної інфраструктури. І на цю хвилину майже 100% всієї території Криворізького району готові до зимового опалювального сезону. Деякі громади вже розпочали опалювальний сезон. Це Девладівська громада, там 11 навчальних закладів вже з опаленням. Також у місті Криворіг медичні заклади деякі вже з опаленням і розпочали. Останні громади планують, коли вже буде температурний режим повністю там похолодає, і відразу будуть включення до опалення. Тобто ми готові до зими. Коли саме дасте тепло в оселі? По всій території буде включення, коли буде температурний режим знижений, тобто цілодобово менше 8 градусів плюс. І тоді буде включення по всій території і всіх комунальних закладах, і всіх підприємствах поступово буде включення. А чи готові котельні Криворіжжя до відключень електроенергії? Так, звісно. З минулого року, маючи досвід, ми великі котельні і середні котельні всі забезпечені генераторами і альтернативними видами джерел енергетики, які не будемо ми це обговорювати. Так, це ми підготовились до цього, і котельні мають ці засоби. І до води. Через теракт на Каховській ГЕС Криворізький район вже майже 5 місяців без водопостачання. Що вже вдалося зробити та яка ситуація зараз? На цю хвилину ситуація вже набагато краще, і майже по всій території Криворіжжя вода є цілодобово і без обмежень. Єдине, що Апостолівська громада ще в нас з графіками з обмеженням, але там технологічно є проблеми, які вирішуються. На тому напрямку збудований новий водогін, який забезпечує водопостачання в Грушівську громаду, Апостолівську громаду і частину Мар'їнського 1, це Зеленодольська громада. Також в самому місті Кривий Ріг збудований проєкт невеликий, який також забезпечує наповнення нашого водосховища Южного підприємства. ArcelorMittal ще до сих пір працює і надає своїм внутрішнім проєктом, додає воду в нашу Южне водосховище. А також саме головне, що запрацював великий державний проєкт, який контролює пан президент. У нього це на особистому контролі. І вже одна гілка цього водогону працює майже місяць. І щодня додає вона майже 106 тисяч кубів води в наше Южне водосховище. Тобто в нас вже витрати і приход, можна сказати, рівний. Тобто ми на сьогоднішній день вже робимо запаси води для того, щоб, якщо, не дай Бог, будуть блекаути взимку, ми могли б забезпечити населення водою. Тобто і чекаємо запущення повністю з реалізацією цього державного проекту, який забезпечить усю територію Криворізького району, це 15 громад, це майже мільйон мешканців на нашій території, повністю питною водою. І це буде найближчим часом, і для нас це буде велика перемога. І хочу ще раз сказати, що завдяки нашому президенту це здійснюється, ця реалізація. Дякую, пане Євгене, що знайшли час. Я вам бажаю мирного неба. А я нагадаю, що гостем студії відкрито був начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Говорили, як Криворіжжя готується до зими.